Із 16 січня цього року набрали чинності норми, передбачені статтею 25 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної стосовно друкованих засобів масової інформації. Відтепер загальнодержавні російськомовні ЗМІ, такі як газети та журнали, мусять або перейти на українську мову, або поряд з російською чи то іншою іноземною мовою дублювати свої матеріали державною. Не може бути такі варіанти, для прикладу, що на російській мові буде видаватися на 10 сторінках, а на українській скорочений варіант або зменшений шрифт або інші зображення. Тобто вони мають бути ідентичні з аналогічними назвами, зображеннями, змістом, тільки відповідати на українській мові. Дана норма не поширюється на місцеві засоби масової інформації, а тільки на загальнодержавні та регіональні. Також у місцях продажу друкованих ЗМІ не менше 50% назв мають бути українською. На місцеві засоби масової інформації дана норма почне діяти через 2 роки, тобто 16 січня 2024 року. Санкція за порушення даного норми законодавства є досить невисоким, від 6 800 гривень до 11 900 гривень. Тобто норма, враховуючи масштаби даних правопорушень, які можуть бути допущені, досить невисока. Разом з цим законодавством також передбачено штрафи для відповідних кіосків, магазинів, які розповсюджують дані засоби масової інформації. Для них також передбачено штраф, якщо їхній тираж усіх засобів масової інформації, яких продаються, українською мовою становить менше 50%. І на даний час вже багато магазинів, кіосків вже перестали співпрацювати із відповідними засобами масової інформації, які видаються тільки на російській мові. Притягати порушників до адміністративної відповідальності має уповноважений із захисту державної мови, але не одразу, а 16 липня цього року. Порушникам загрожують штрафи від 6 800 гривень. Тобто півроку на даний час тільки можна виявляти порушення, однак санкції накладаються тільки через 6 місяців. Однак, як писали автори законів і публікації місяця, що велика надія покладається також на громадськість, яка буде заявляти про дані правопорушення, оскільки такі масштаби охопити перевірками просто фізично нереально. Начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Закарпатської ОДА Роман Молдовчук розповідає про видання, які зареєстровані у області. Зареєстровано 15 видань угорською мовою і 6 видань російською мовою, румунською мовою і мовами інших національних меншин. Із 300 періодичних видань, які зареєстровані в області, виходять періодично близько 15%. До 24-го року перехідні положення закону дають можливість цим друкованим виданням застосовувати ці норми закону, нові котрі вступили в силу, і адаптуватися до цих змін. Чимало редакцій вже не видають російськомовних версій, а лише українські, бо, як стверджують, видавати дві версії є збитковим.